Доброго дня всім тим, хто дивиться телеканал «Київ». Це я, Сніжана Єгорова, мій авторський проект «Город.С». Ми в прямому ефірі, це означає, що в будь-яку мить ви можете долучитися до нас, спілкуючись з нами по телефону. Номер телефону зазвичай ви бачите внизу нашого екрану. І ви знаєте, що тут, на моєму проєктові, я зазвичай вас знайомлю з найкращими людьми цієї країни. Можливо, ви не знаєте про їхнє існування, можливо, ви не слідкуєте за їхньою творчістю, але тепер у вас є унікальна можливість з цими людьми знайомитися. І я з задоволенням хочу сьогодні поговорити з прекрасною актрисою, талановитою жінкою, моєю прекрасною подругою. І її історія, я думаю, може розчулити будь-кого, хто дивиться зараз телевізор. Вона актриса, вона красива, вона харизматична. Більш того, навіть в Міжнародний день театру, який відбувся 27 березня, її було названо найхаризматичнішою українською актрисою. Майже половина опитаних експертів назвала серед найкращих саме її, відзначивши як її акторську харизму, так і довершений сценічний образ. І сьогодні вона в мене в гостях. Вітаємо, українська акторка театру і кіно Віталіна Біблів. Вітаю тебе. Привіт. Добрий день. Я сама найхаризматичніша актриса. Вітаю вас у цьому сцені. Ти знаєш, ти зараз сидиш така, як імперіатриця. Дуже гарна, красива сукня. Шальная, я надіюсь. Шальная, звісно. Таке волосся. Я не звикла тебе бачити в таких образах, адже зазвичай ти вирішуєш інколи брати такі дуже яскраві комедійні ролі. Вони комедійні і драматичні одночасно. Ти граєш якихось подружок, якихось сусідочок, інколи навіть бабусь. Проституток. А як проституток. Же? А як же? Боже, мене мама дивиться. О, давай, користуючись нагодою, перше передамо вітання твоїм батькам. Так, куди дивиться? Давай, дивись туди. Мамочка, папочка, я вас дуже люблю. Я передаю вітання в місто Васильків Київської області на мою батьківщину. Я завтра приїду. От, до речі, про маму з татом і про твого брата. Це правда, що твій брат дав тобі ім'я Віталіна? Так. Розкажи цю історію. Ой, це давня-давня історія. Ви вже, знаєте... Ну, коли ти народилася трошки... Так, я народилася, так і я була останньою дитиною в... Коротше, у мами є сестри. Так. У сестер всі пацани народжувалися. Тобто тільки хлопчики виключно? Тільки хлопчики, ти так. Єдина дівчинка, яка народилася в вашому родинному колі. Так, і як мама мені розповідала, я ще лізла ногами. І сині п'ятки були в мене, ну це, і доктор говорить: ой, мальчик до нас йде, давай, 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 Женя, давай. Мама, я почула, що мальчик, каже, ну трошки розстроїлась, звісно. Хотіла дівчинку, так? Ну так. Адже хлопчик вже був, Сергійко, так? Сергійко, так, брат. Це правильно. Йому теж передаєш вітання? А як же, Сєрий, привіт. І що Сережа, що він наробив в твоєму житті? Це справа не в тім, просто так як я єдина дівчинка, то називати мене захотіли всім міром. Так. Ну, я ж одна. От, і я мала бути і Галя, і Єля, і Лариса, і Ніна. І, в общем, і вирішили так, написати ім'я на бумажечки, так. Кинути в папину фуражку. У мене батьки військовослужбовці. От вже зараз не військовослужбовці. Ну, тобто зараз вони відпочивають. Відпочивають вже, так. От. Слава Богу. А братик був закоханий в дівчинку, в дитсадку, а так військове містечко. Вони приїжджали, уїжджали ці діти, знаєте. І написав Віталіна. Ну, тобто цю дівчинку, його кохану, цю музу, звали Віталіна. Так. І що? Ну і все, і це, в общем, він тягнув і витягнув саме таке ім'я. Та на що нам, коли прийшов мене записувати тату, по-моєму, чи мама, я вже не пам'ятаю, сказали, що в Совєтському Союзі такого імені нет. Так. І вона буде Віта. Віта. Все, Віта. І не Біблів, а Біблєва. Ага. Тому що в російській мові немає жіночих прізвищ, які закінчуються на приголосну. Ну, в общем, ціла історія. Це вже потім, коли вже було 16 років мені, я свідомо пішла. І сказала, тобто вже не було Совєтського Союзу, так? Ну, так, 90-ті роки це було, 95-96 рік. Там теж операція
була, треба було переробити свідоцтво про народження, а потім отримати паспорт. Ну, принаймні, я повернула собі своє і прізвище, і ім'я. Тобто ти боролася за своє прізвище і за своє ім'я для того, щоб це прізвище і ім'я було внесено, скажімо так, в скрижалі українського театру і українського кіно? Ну, не знаю, як в скрижалі, але в кіно та. Скажи мені, будь ласка, а чи легко тобі було пробиватися в твоїй професії з таким яскравим, харизматичним і комедійним талантом? Адже я тебе знаю дуже багато-багато років, і ми з тобою перетиналися в різних місцях. Де б ти не з'явилася, навколо тебе шикувалися люди, вони бігли до тебе, тому що від тебе зазвичай виходить таке щастя, світло, багато емоцій, ти постійно посміхаєшся, шуткуєш. Ти великий імпровізатор, людина, яка вміє створити атмосферу серед людей, які такі приходять на бундючині, в них там свої проблеми, і вони, звісно, там трошки вип'ють, і ану, давайте, артисти, щось нам покажіть, давайте нас розважайте. І тобі, зазвичай, це дуже-дуже-дуже вдавалося. Це ти про корпоративи, так? Так. Говориш? Ну, як же, судьба заставила, як то кажуть. Я пішла працювати в дитячу кімнату, в казирна карта тоді була, дякуючи Прідко, Сережі і Альоні. Я почала там працювати, і там дуже багато дітей було. А діти – це ж ще ті імпровізатори. Так. І вони, в принципі, мене навчили. Я 11 років пропрацювала в дитячій кімнаті, і я відчула, що я вже не можу. Ну, не то, що не можу, не можу. От. І мені запропонували спробувати вести корпоратив в дежавю, але дорослий. В мене вийшло. Тобто діти від дорослих дуже сильно не відрізняються? В принципі, ні. Ні. Тобто дорослі виховують ось таких своїх дітей, а потім, коли ти все знаєш про їхніх дітей, то, в принципі, ти вже все знаєш про цих дорослих. Ну, діти ж, вони ж дуже відкриті, кажуть, хто хоче пограти? Я! А дорослі, вони хочуть, вони тут кричать, я! Ні-ні-ні-ні-ні, ну, трішки пізніше, а потім не можу вгамувати їх. Ну, тобто, вони ж дають собі оцінку, вони дорослі, а не діти. Ну, в общем, це ті самі діти, тільки які ходили в дорослі сукні. Скажи мені, будь ласка, от і ти, і я, ми свого часу пройшли через буремні 90-ті, і нам довелося розважати дорослих, їхніх дітей на різноманітних корпоративах, святах і різних речах. Скажи, чи була в тебе мета, надія, чи вірила ти в те, що коли-небудь твій талант знадобиться вже врешті на великих сценах, в кіні? Це зараз таке українське слово, треба казати не в кіно, а в кіні, українською мовою, так. І зараз ти дуже багато знімаєшся, наскільки я знаю. Зараз більш того, тебе визнали найхаризматичнішою актрисою, в тебе є дуже яскраві театральні ролі. В виставі «Сталкера» Стаса Жиркова, який, до речі, започаткував наш проєкт, він був першим гостем тут у нас. І в тебе є дуже драматичний фільм «Брама», з яким, наскільки я розумію, ти зараз їздиш по Україні, і до тебе повертається певний фідбек от про твою героїню, про ці драматичні ролі, про ці драматичні долі тих жінок, яких ти втілюєш в життя на екрані і в театрі. Розкажи, будь ласка. Про Славу, про сталкери, так. Про Браму, про що? Так. Так, моя героїня, це так, від'їдьте 40-50 кілометрів від Києва, ну, будь-якого міста України, і ви побачите саме таких жінок, які в 40 років виглядають на 73-74. Я недавно спостерігала картину, їхала в метро і сиділа жінка. Я дивлюся, в неї молоді очі. А вона, ну от бабушка, вона зав'язала тут собі хустку, в неї тут клунки, вона оце сидить, а очі молоді. Я вдивляюся, ну, років, ну, 39, ну, 42 максимум, а виглядає, ну, 60-65. І мені так стало, ну, страшно взагалі за наших жінок. А чому? Чому страшно? От чому ти думаєш, вони такі? Чому їхня доля ось така? Дуже багато я так само зустрічаюся з жінками і дуже багато досліджую взагалі нашу жіночу сутність українську. Чому українські жінки ось так себе витрачають? Чому вони жертовні? Чому вони неуспішні? Чому вони не думають про свій зовнішній вигляд? Їм грошей не вистачає, їм не вистачає з дитинства, можливо, любові. От якраз я продовжу тему моєї слави –
Це якраз ці жінки, які родилися, виховувалися в часи Совєтського Союзу. Так. От партія сказала, ми виконуємо. Ти не можеш бути краще цього або цього чоловіка. Ми всі однакові, ми повинні страдати. Доля українського жіноцтва страждає. Так, страдати і плакати, плакати і страдати. Так, їсти сухарі і улибатися. От, ну вони не знають, що можна, ну, не тільки їсти сухарі. Ну, вони не хочуть, вони привикли, що за них завжди все вирішували. Так. І от коли прийшов час, що вони мають вони приймати рішення, тут у нас винна держава, президент, Супрун, медреформи, всі винні, окрім мене. Тому що я боюсь вийти за свій двір і зробити крок. Ну, тобто, я правильно розумію, що це такий певний інфантилізм нашого так. суспільства. Ну, от дивіться, та молодь, яка вже там зараз 16, 20, 25, 30, ну, я, наприклад, вже, хоча я також виховувалася в часи Совєтського Союзу, як він буде? Тобто, народилася в Радянському Союзі, потім був перехідний період, так, незалежність, ти вже застала дорослішою дівчинкою. Так, і я знаю, що не обов'язково сидіти і виклянчувати жувачку у друга, у якого папа їздив в Германію, а можна щось для цього зробити. Ну, у нас, так, у нас більшість жінок, вона, ну, та воно мені треба, та що я ногті грязні, лаком намажу, От ну, це такі твої героїні, так? Ні, не всі, не всі. Ні, ну Слава в мене взагалі нещасна жінка, те, що стосовно Брами, тому що вона її кинув чоловік з хворою дитиною, вона зламалася, її мати не підтримала. Ну, вона підтримала, як могла, як уміла. Маму теж ніхто не навчить, ну, не навчив любить. Вона любить по-своєму, але ця любов, вона, ну, така дуже жорстка. От. Я вже забула, про що я говорила. Про Славу, про те, чому твоя героїня така, і який фідбек ти отримуєш, коли ти їздиш по Україні, що до тебе звертаються жінки? Вони говорять, що це, наприклад, історія схожа на мою, або історія мені зрозуміла, тому що дуже багато таких жінок. Вони підходять, вони дякують, це перше. Друге, хочуть сфотографуватися. І третє, фільм дуже важкий, вони там, дехто каже, щоб пояснили, про що він. Тобто не всі проводять ці паралелі. Ну, у нас вже фільм про Чорнобильську зону, а це не просто Чорнобильська зона, це наша зараз країна. Це ця зона, з якої ми намагаємося вирватися, а ми не можемо. У нас... Нас не пускають. Твоя героїня, Слава, яку ти створила власне, своєю харизмою, своїм акторським талантом, вона в кінці помирає. Взагалі всі герої всі, да. помирають. Скажи мені, тобі як актрисі не було страшно грати таку роль? Адже дуже часто актори забобонні. Вони кажуть, я не буду грати того, хто помирає, я не хочу якусь ту трагедію накладати на себе, проходити через неї навіть протягом самого фільму, тому що я боюся, що це якось потім відіб'ється на моєму житті. Та ні, ну це ж мистецтво, театр, це ж два в одному собі придумав. І там така у нас красива, уходяща історія, смерть, ну такі під бандури, всі діла, дітський хор. Красива, уходяща смерть. Я зрозуміла. Зачекай, будь ласка, давай ми нашим глядачам, твоїм батькам, які нас дивляться, я сподіваюся, нагадаємо, що у нас є номер телефону, ви можете в будь-який момент зателефонувати нам і висловити свої думки, а можливо сказати компліменти Віталіні Біблів, адже я знаю, що дуже багато навіть в Києві є прихильників її таланту, які ходять на ці вистави, і я думаю, їй буде приємно сьогодні вас почути, що ви думаєте з цього приводу, адже Віталіна Біблів – темпераментна, характерна, життєлюбна актриса, яка не боїться ніяких ролей та не боїться показатися смішною. І зараз ми хочемо вам трохи нагадати її творчий шлях. Отже, візитівка про тебе. Дивись, будь ласка. Клас. Тобі так само буде це цікаво. Так, дуже цікаво. Віталіна Біблів народилася у Василькові Київської області. У столичному училищі культури вона отримала диплом режисера масових свят. Також має музичну освіту, грає на баяні.
З дитинства вона мріяла стати клоунесою, у юності, як її тато, військовослужбовцем, потім кулінаром, вчителем української мови і літератури, а про акторську кар'єру навіть не задумувалася. І все ж таки, волею випадку, стала саме актрисою. Акторський талант Віталіна яскраво проявила у старших класах, коли подруга, а тоді її вчителька, попросила зробити пародію на Вірку Сердючку на шкільному святі. А у 2003 році майбутня відома акторка вже стала випускницею Київського театрального інституту імені Карпенка Карого. З 2009 року Біблів і сама викладає у Київському коледжі культури і мистецтв. Віталіна виступала у спектаклях Київського театру «Вільна сцена». Після цього працювала у Київському театрі «Ательє 16», а також вона співпрацює з Київським академічним молодим театром. А з 2008 року Віталіна служить у театрі «Золоті ворота». Дебют же Віталіни Біблів у кінематографі відбувся у 2004 році з маленької ролі у серіалі «Любов сліпа». Перші великі проекти у кар'єрі акторки з'явилися у період із 2006 по 2009 роки. Тоді вона була зайнята у роботі над шоу «9 життів Нестора Махно» і «Свати-2». У 2009 році Віталіна була названа однією з 20 найкращих акторок України. Біблів узяла участь у створенні картини «Терміново шукаю чоловіка» і серіалів «Балада про бомбера» та «Острів непотрібних людей». 2012 рік у фільмографії акторки запам'ятався стрічкою «Піддубний», а також телевізійними роботами «Жіночий лікар», «Страсті за Чапаєм» та «Одеса мама». Протягом 2013-16 років Віталіна знімалася у серіалах «Шулер» і «Слуга народу». Особливу увагу критики звертають на фільм «Пісня-пісень» режисерки Єви Нейман, де Віталіна Біблів зіграла єврейську маму. Стрічка була визнана найкращим фільмом Європи 2012 року та найкращим фільмом міжнародного і внутрішнього конкурсу Одеського міжнародного кінофестивалю 2015 року. У тому ж році Віталіна Біблів стала театральним відкриттям, зігравши роль Слави у виставі Станіслава Жиркова «Сталкери». У 2016 році вона була номінована на театральну премію «Київська пектораль» у категорії «Найкраще виконання жіночої ролі другого плану», саме за роль у «Сталкера». А зовсім нещодавно, у День театру, Біблів отримала перемогу у четвертій театральній премії «Дзеркало сцени» у номінації «Акторська харизма» за роль у виставі «Фрекен Юлія» у театрі «Золоті ворота». То я аж плачу. Да? Трошки так замислилася над своєю долею акторською. Оце я, звісно, дала. Скажи. Дякую вам, така підбурочка. А скажи, будь ласка, як часто ти замислюєшся над тим, що ти вже встигла зробити, підводиш якісь певні підсумки і визначаєш свої шляхи? Ні, я якось, я не буду брехати, якось не замислююсь. Ну, там я не сідаю, що я зробила за ці 5 років? Ні, якось так життя йде, іде, я дякую йому за все. За те, що зі мною відбувається сьогодні або завтра. От зараз в мене дуже важкий період робочий, але я кожного дня прокидаюся і кажу, Господи, дякую тобі за все, але дай мені сил, будь ласка. Тобто зараз в тебе дуже багато є пропозицій, ти багато знімаєшся, граєш вистави, гастролюєш Україною. Угу. Так, все так. Все так, все так. Скажи мені, будь ласка, як ти поєднуєш свою кар'єру і своє особисте життя? І головне не плутати, і домовлятися, бо в відносинах завжди має бути діалог, як із глядачем на сцені, будь-де. Якщо тебе щось не влаштовує, якщо ти там чогось боїшся, ти просто сідаєш і проговорюєш це, все. Іншого виходу в нашій професії я не бачу. Якщо людина тебе приймає такою, як ти є, то вона буде чекати тебе з гастролей, зустрічати після нічних зйомок, не чіпати тебе до випуска прем'єри. Ну. Тобто просто це людина, яка буде готувати, чекати, любити, приносити квіти. Ну, я вважаю, що всі актриси, вони мріють про такого чоловіка поруч. Абсолютно ні. Ну, квіти то таке. Ні, обов'язково, квіти обов'язково. Зачекаю, у нас є телефонний дзвінок. Зазвичай, щоб не зірвалися дзвінки, ми в першу чергу спілкуємося з нашими глядачами. Алло, представляйтеся, будь ласка, хто ви і звідки? Добрий день. Добрий день. Вітаю. Вітальна Струк. Дуже приємно. Віталіна. Так.
Очень рада тебя видеть. Спасибо. Привет. Привет, Василькова. Да. Мы тебя очень любим. Успехов тебе, родная. Дуже дякую. Очень-очень за тебя рады, гордимся. У меня голос дрожит. Целую, Успехов тебе. Спасибо. Спасибо вам за сообщение каждое утро, Люд. Спасибо. Людочка, ви не кидайте слухавку, у вас все нормально з голосом. Я так розумію, що ви знаєте Віталіну дуже багато років. Дуже-дуже, з дитинства. Так. Подруга моєї дочері. Олі, да. Так, я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, чим вона відрізнялася, на вашу думку, в дитинстві? От яка вона була, дитина, дівчинка? Ну, вона актриса з дитинства була. Очень помню випускной, даже вот їх випускной помню, випускной своєї дочери, вона виступала постоянно на сцені, то есть это наша гордость нашей школы, 8-й школы города Василькова. Понятно. Наша гордость. Виталий, я тебя очень-очень люблю. Извините. Спасибо, спасибо, Люда. Людочка, мы вам дуже дякуємо за цей телефонний дзвінок, ну приємно ж. Вообще, да, дуже приємно. От, дякую ще раз. Оля, привет. Ти знаєш, дуже багато, ну, ми з тобою вчилися в одному театральному інституті, і, звісно, туди з'їжджалися діти з усієї України, і коли ми були ще студентами і мріяли про наше щасливе майбутнє, як ми станемо зірками, будемо ходити по червоних доріжках, будемо грати всі ролі, тільки головні, і режисери будуть просто за нас стояти в черзі для того, щоб ми не всі досягли цієї мети, звісно. Але в кожної дитини, наскільки я пам'ятаю, студента, зазвичай було таке, знаєш, внутрішній такий простір, що от стану зіркою і приїду в своє село там, чи в своє місто невеличке, і всі мене будуть впізнавати, і всі будуть зі мною здоровкатися, і всі будуть казати, ось наша зірка. Ось бачиш, ти втілила цю мрію своєї життя. Чи була в тебе така мрія? Ну, так, я, в мене просто після школи якось так склалося, у нас не дуже дружний був клас, і, я випала з нашої тусовки городської, де й мене не дуже приймали. Я була... А чого тебе не приймали? Чому? Ну, я була... Не така, як всі? Толстая, некрасива, мені так здавалося, да? Ну, понятне діло там. Ну, не ходила на тусовки, не зустрічалася з хлопцями, з якими треба було зустрічатися. Не курила, як всі? Ні. Отакі кабли не вдягала, отакі спідниці? Це вже потім, я трошки вже коли в училище поступила, то вже почала одягати каблуки, да, але потім після перестала носити, після одної неприємної історії. Що, впала? Ні, з каблів? Ні, я колись потрапила в аварію і після того мені заборонили носити каблуки. Тобто? Тобто я ношу їх тільки на роботі, якщо потрібно. І в мене на знімальному майданчику дівчата знають, що якщо в мене підбори, то поруч ти дівчина і стави, бо в мене дуже, ну, дуже болять ноги. Тобто в дитинстві ти була не така, як всі, і ти відчувала, що тобі у Василькові місця замало. Государство маловато, а розгулятися негде. Я кажу, почала це відчувати після 9 класу, коли там мене почали тягати на всі конкурси, обласні, районні, коли я стала міс Васильков 97. Ого, нічого собі. А як же? Як це толста і некрасива, і міс Васильков 97? Або як, а я, це був творчий конкурс. Так. От творчий. Там не було такої номінації актриси розмовного жанру, але я так сподобалася журі, що мені подарили отаку майолікову вазу отаку. Так. От. Досі вона в тебе є? Ні, її благополучно розбили хлопці на мій день народження, який вперше в житті, ну, зробили мені батьки на 16-річчя чи на 17-річчя. От. Вази нема. Вази нема, так. Але спогади про неї є. Але спогади є. От. І вже тоді, коли я вирішила для себе, що я хочу бути актрисою розмовного жанру, а реклама ж тоді, Інститут культури, Поплавський запрошую навчатися з Іриною Білик, з Юркою Юрченко, з Анжелікою Рудницькою. Я ж подумала, що, звісно, я зараз приїду, мене побачу. І тут тебе чекають, Юрко Юрченко, Ірина Білик, і сам Поплавський каже, Віталінка, заходь. Віталінка, давай до нас на курс, давай. От, ну, так. Все це, звичайно, ілюзії були, коли я приїхала і зрозуміла, що це дуже дорого. Ну, мені прямо так сказали в очі, що це дуже дорого. І я вступила в училище. От. І училище тоді... яке ти поступила? Училище культури. Київське обласне училище культури. Так. Зараз це вже академія. Але ж ти закінчила театральний інститут імені Карпенко-Карого. Спочатку я вступила в училище культури. Так. Що стало привідом, ну,
Переїхати до Києва. Ну, переїхати до Києва. І я ж, в принципі, така активістка, почти ж медалістка. І вступаю не в інститут, а вступаю в училище. Ну, і, типу, а знаю. Тобто для батьків це була трагедія? Ні, для батьків ні, вони мене завжди підтримували. Вони завжди мене у всьому підтримували. Я дякую вам за це. І зараз підтримують. Ні, це було з боку однокласників, ну, типу, двоєшники у нас в інститутах, в академіях навчаються, а я тут, розумієте, на одну контрольну не пропустила і раптом в училищі. І це мені було по самолюбію, звичайно. Тобто ти перфекціоністка і людина, яка ставить перед собою певні цілі, амбіційна? Так. Та, я сказала, нічого страшного, я все одно вступлю в інститут, я все одно буду знайома з Юркою Юрченко, Іриною Білик і Анжелікою Рудницькою. Ну, зараз ти вже знайома з ними. З Анжелікою дуже знайома, так. Так. З Олею Юнаковою, з Юркою Юрченко, ну так, тільки по Фейсбуку, ну і з Іриною Білик також, не дуже знайома. Але відвіду її концерти. Тільки не кажіть. Ти б мені сказала, я б сьогодні її так само запросила. Серйозно? Так, звісно. Я думаю, що вона погодиться коли-небудь з такою прекрасною актрисою зробити селфі і прийти на один ефір. Я запрошую вас з Іриною до себе на виставу. А коли відбудеться найближча вистава? Запрошую всіх, хто зараз нас дивиться. Ну, це найближча вистава буде з моєю участю 23 квітня в Театрі «Золоті ворота». Це нова прем'єрна вистава за творами Горового і Татусі Бо. Називається «Бери від житті все», режисер Таня Губрі. Це дуже смішна, матюклива комедія. Матюклива? Так. А чого матюкаєшся? Ні, не я матюкаюся. Хто матюкається? Герої. А ти така собі не матюклива героїна? Ні, я щагу, я дразда даю. Мама має приїхати, я боюся. Там головна в тебе буде роль? Там у нас це новели, це по Татусі Бо і Горовому. Це от у Горового є збірка всім «Конотоп. Земля легенд». Він реальні історії записує, і от і як люди розмовляють, так і записують вони. Ну, тобто ми не прикрашаємо. Зрозуміло, це такий народний гумор і фольклор, як то кажуть. Так, так. Ну, якщо хочете... А хто режисер цієї вистави? Таня Губрій, я вже сказала. Вона комедійна, ця вистава? Чи вона з елементами трагедії? Ні, вона дуже комедійна, але потім є там один такий, коли воно так на ніц зводить все, і, ну, хорошо. А от скажи, повертаючись до твого шляху, хотіла бути клоуном, правда? Хотіла бути клоуном? Хотіла. Хотіла поступити до естрадно-циркового вчилища? Ні, я не знаю, чи хотіла. Коли в дитинстві нас в школі запитували, ким ви хочете бути, і всі ж кажуть, там, космонавти, хірурги, там, да, пожежники. Я сказала, що я хочу бути клоуном. Ну, мені подобалися ці всі історії. Чому, я не знаю, але я не знала, що це треба навчатися десь кудись. Але цей дитячий спогад, коли я встала, сказала, і всі засміялися, якось він в мені так сидить до сих пір. Але я працювала клоуном. Ти серйозно? Так, два рази козирна карта, колись в цирку робили. Корпоративчик? Ну, як, так, для всіх сотрудників. І я там була клоуном, ну, там в мене було оце от все. Тобто не просто там клоун моя шушу, яка за дітьми дивиться, а от... Була на рівні цирка клоуном, прям мені хлопали. Клас. Да. Слухай, от поступила до училища, а як потім потрапила до театрального інституту? Тобто це була принципова твоя позиція? Ні. Ти мала обов'язково отримати вищу освіту, щоб довести всім тим, хто вважав, що ти невдаха і щось ти зробила не так. Трішки вже не так, тому що я за ці два роки в училищі стала просто... Зірка. Зірка, да, председатель правкома, знаєте, м'ясокомбінат, два чоловіка, я. Тобто я там на вуха піднімала всю Київську область, там, тому що про київські училища ніхто майже не знав, гроші нам не виділяли. У нас навіть люстерка не було ніде. І що ти робила? Ну, я ти жили... шукала людей, які будуть все це? Ну, мене обрали председателем правкома училищного. Председатель правкома, він же їздив на всі міські ці збори. Ну, в общем, я... Боже, страшна людина була. Цариця милосердна. І що? І до того ж ще й вчилася, заробляла, щось робила, постійно щось, когось
Рятувала мистецтво українське. Ну, не знаю, як мистецтво. Мені тоді було, ну там, чому нам не дають проїзні квитки студентські? Чому? Тепер вже дають. Я вже не пам'ятаю. Я гори ворушила, мене знали тоді всі. Коли Біблію приходила, всі. І лучше дать, тому що вона устраює скандали, піднімає, агітірує. Там, майдани ділала. Так. Місцевого масштабу. От. А в інститут я вступила театральний, правильно ти сказала, мені потрібна була вища освіта, але не скільки для мене, а от просто от мама мені казала, що потрібна вища освіта. Так. Ну, тому що це ж трудова книжка, пенсія, всі діла. Мамочка, все заради мами. Так. Прекрасно їй, бачиш? Я думаю, що зараз вона з гордістю дивиться. Я дуже дякую їй за те, що вона настояла саме на інституті, але вона не знала, в який я буду вступати заклад. Тому що я хотіла бути артисткою розговорного жанру. Подала документи в естрадно-цирковий коледж. Мене брали на другий, на третій майже курс, на третій курс, але це був коледж. Да. Там не давали вищої освіти. Вищої освіти. Він через рік став академією. І вже була вища освіта. Але в цей момент Але в цей момент я вступила в театральний інститут для того, щоб отримати вищу освіту, а не для того, щоб стати актрисою. Ти не жалкуєш про це? Про те, що я не вступила? В театральний інститут поступила. Ні, не жалкую. Я навіть, напевно, знаєш, воно таке, як серфінг, на якоїсь хвилі. Ну, а потім воно вже так засосало це мистецтво, це акторство досі. Ну, зараз дивись, врешті настав той час, коли, мені здається, ти починаєш реалізовувати свої творчі потенціали так потужно. Угу. І, звісно, останні події, що відбуваються в Україні, вони дали серйозний поштовх для того, щоб врешті наші українські глядачі і взагалі українська держава звернула увагу на українських артистів. Так. Скажи мені, будь ласка, от ці часи, які зараз настали, ти вірила в те, що це буде ще за твого життя? Чесно кажучи, не дуже, тому що от коли ми зняли перший фільм «Єви Нейман», «Дом з башенкою», а потім другий пісень, то про це «Бігущий строкой» сказали на русському радіо, привітали і все. Більш ніде, ну якби такого ажіотажа, то що картина поїхала, отримала нагороду «Кращий фільм Європи». Про це навіть ніхто не сказав. Ні ефіри, ні газети, ну нічого. От як то кажуть, не було пророка в своєму отечестві. Я часто розуміла, чому отсюда їдуть в інші країни. Чому? Ну, тому що ти для країни робиш, намагаєшся, ну, добре слово і кошки приємно, да? Ну, а тебе якось, ну, не помічають, що ли. Ну, там поїхав хтось в Юрмалу, заспівав пісню, приїжджає 17 років народна артистка України. Угу. Хто ти, дівчинка? Що ти зробила? Ну, якби, да, поїхала, да, заспівала. Все, де ця дівчинка народна артистка України? Де вона? До речі, в тебе немає звання. У мене немає. Чому? Це, ну, я від цього не страждаю абсолютно. От. А чому нема, це, напевно, треба запитати у людей, які... От хто має бути? Ну, ти належиш до якогось Союзу театральних діячів? Ну, так. Я в спілці СТД України. І я знаю, що мене подавали неодноразово, вже подавали. І казали, що документи вже лежать тільки на підписі у президента. Але, ну, видно, не моя черга, я не знаю. Дивися, в цьому році ти врешті отримала достатньо серйозне професійне визнання. Так, оце дуже важливо. Як ти це відчула? От ти відчула, що колеги почали до тебе дзвонити, телефонувати, дякувати тобі. Вишикувалися продюсери і режисери, пропонують тобі ролі в кіні і в театрі. Чи навпаки ти відчула, що навколо тебе створився вакуум і космос? Ні, якось, ви знаєте, да. Ну, по-перше, я коли це в день театру їхала в метро. Тобто ти їздиш на метрі. Знімаєшся в кіні і їздиш на метрі. У мене є автомобілі, але так як зараз шляхопровід ремонтують на міст Шулявка, і можна 3 години їхати до театру, то я доїжджаю до метро, на машині сідаю, за 12 хвилин я вже, в мене просто на метро Хрещатик. І все. І це якраз, ну, опять же, день театру. Давайте смотреть правді в глаза. Так. Ну, це ж по-любому ж, це ж вечорочком. Алкоголь, понятно. Ну, всі ж ми живі люди. Всі будуть люди, святкувати. Звісно, я ж не буду говорити, що я п'ю воду святу, їм зернишки. Що, не п'єш святу воду, не їж зернишки? Ні.
Ні. Та ти що? Оце зараз дивиться якась маленька дівчинка, хоче стати артисткою. Вона вже п'є воду і зернишки і дивиться на тебе, і що? Ні, якщо вони їй поможуть, хай вона їх їсть і гризе. Так. Особисто. Ну? Ну і от я поки їхала в метро, а у мене це блінь-дзинь-дзинь, блінь-дзинь-дзинь-дзинь. А інтернет же такий поганенький. Я думаю, ну це ж днем театра, ці маски присилають. Це, знаєте, як це, вогники щастя на Різдво. Та-та-так-та. Крашенки на Пасху. Та, думаю, ну це ці розсилки. І мені дзвонить моя подруга, і вона також є директор-розпорядник нашого театру, Мар'яна Ростальна, каже, я тебе поздравляю. Я говорю, і я тебе поздравляю. Каже, а мене з чим? Я говорю, ну з днем театру. Вона говорить, а ти що, не читала? Я говорю, ні, а що я маю читати? Ну, і вона мені каже, що мене визнали за цей період, поки я їхала 12,5 хвилин, дізналися, що я стала найхаризматичнішою актрисою України. Хоча я хочу сказати, що та п'ятірка, яка була зі мною... А хто був в п'ятірці? О, я зараз скажу, але я боюсь когось забути. Ну, тих, кого пам'ятаєш, так, питання. Значить, Зюбіна, Рима, Іра Ткаченко, Мітя Рибалєвський. Довжен. Найхаризматичніша актриса Мітя Рибалєвський, так? Ні, це актор. Взагалі актор. Та, там п'ятірка це була. Чоловік і жінка. Довженко і, по-моєму, Володимир Зайць. Якщо я не помиляю, якщо помиляюсь, вибачте мене, будь ласка. От, тобто серед чоловіків і серед жінок не було... Гендерної, не так. Не було гендерної, так. Різниця. У актера нету пола у нас. Так, нету, так? Так. Я була дуже, звичайно, вражена. Що ти відчула в цей момент? Я як дитина, знаєте, зраділа. От я пам'ятаю з дитинства спогад. Я дуже хотіла на канікулах, щоб приїхала мама з папою. Дуже-дуже хотіла. Я у бабушки на літні канікули була. І я так цього хотіла, що коли я заснула, а прокинулася вночі, біля мене лежала мама, я подумала, що це сон. А вони з батьком приїхали на ці два дні вихідного дня, бо також за нами скучили. І я пам'ятаю цей стан. Мама! І оце от приблизно такий стан у мене був, от коли в мене якась радість, і радість неочікувана, я завжди відчуваю ці емоції дитинства такого, що хочеться тобі кричати, бігти, цілувати маму. І оце ти бігаєш по салону метро? Ні, я вже вийшла, йду по інститут. І що? Підскокувала трошки так? Було таке піднесення? Ну, таке взагалі було піднесення. Я заходжу в театр, мене ще в театрі почали вітати. Ну, якось це так все... Наче це не зі мною все відбувається. Дуже приємно. Я не буду казати, ну, я, ребята, ожидала цього. Ні, дуже приємно. Мене, в принципі, за всю мою дійсність театральну і кіношну, в мене не було жодної нагороди. От жодної. А хотілося, звісно, хочеться. Ну, звичайно, хочеться. Я не буду казати, що не хочеться. Хочеться. З кожним роком ці амбіції вони вже угасають. Знаєте, коли там до тебе діти підбігають на дитячі площадки, обнімають і кажуть, я вас так люблю, я вас так... Оце найкращий, мені здається, комплімент, найкраще визнання. Люди впізнають тебе на вулиці, окрім дітей. Там жінки, можливо, підходять. Ти ж в дуже багатьох телевізійних проєктах брала участь. І, в принципі, я можу сказати, що для людей, а у нас люди, як виявилося, дуже добре дивляться телевізор, вони тільки цим займаються останнім часом, то, в принципі, ти один такий прекрасний герой. Ну, тобто героїня, ти втілюєш життя, їхні мрії, ти береш своїх героїнь з життя. І вони дуже такі зрозумілі для людей. Ну, так як я дуже схожа на цих героїнь, то мене часто ідентифікують як от просто, ой, я вас знаю, ви ж у нас в поліклініці, да? Медсестрою працюєте, по-моєму, я кров вам з пальця здавала. Ну, так, і ти що кажеш, так? Да. І що не працюєте? Ні, не працюю. Ну, там в метро, наприклад, зустрічаються. Я на когось завжди схожа, і це прекрасно. Якщо людина впізнає мене як актриса, то, звичайно, кажу, так, я актриса. А якщо вона щось там своє, то я її підіграю, мені так їду, і я так посміхаюся. Ти коли-небудь відмовляєшся від яскравих епізодів?
Якщо епізод яскравий, так. І якщо там є що грати, це так. Важливо. Так. Я не відмовляюся. Я, до речі, знялася в 11 дітей з Моршина. На жаль, цей епізод сам в кіно не зайшов, але, в принципі, за цього епізоду я погодилася зніматися. Так. Там. Я там... От Фаїна Раневська, вона була актрисою таких яскравих епізодів. Ну, геній. Правильно. А чому, наприклад, геніальні жінки, актриси, не мають такої драматургії, такої можливості проявити свій, свою амплітуду у великих ролях? Мені, напевно, пощастило більше, ніж Раневській, тому що я маю проявити свою амплітуду у великих ролях. Це починаючи з «Слави Сталкери». І зараз в мене є «Фрекін Юлія», де я граю саме Юлію по Стрінбергу. Це абсолютно ламає всі стереотипи героїні, ну, коли читаєш. Вона інша. І в мене, ну, на щастя, є ця історія. Я можу себе показувати як і в комедійних головних ролях, так і в драматичних. Чому а ти прагнеш от найближчим майбутнім все ж таки більше таких драматичних ролей прагнеш? Грати якісь такі великі? Ви знаєте, от... Ми? Хто ми? Ми? Вся Україна? Ти знаєш? Та, вибач, будь ласка. Я не можу тобі сказати, воно так все приходить вчасно. От вчасно. І саме той період, коли потрібно приходити. І якщо там деякі роботи від тебе йдуть по якимсь причинам, від тебе, які не залежать, то це має так і бути, правильно. Я не можу сказати, ти ставишся до цього інтуїтивно. Ти відчуваєш, що це твоє, і ти йдеш. Якщо ти відчуваєш, що не твоє, ти відмовляєшся взагалі від якихось робіт? Так, я відмовляюся. Так, якщо, наприклад... А які критерії? Чому ти відмовляєшся? Тобі не подобається режисер, тобі не подобається концепція. Ну, в тебе графік там робочий не співпадає. Дивися, якщо це антрепризна історія, ти можеш відмовитися, ти можеш ставити свої умови. Якщо це історія театральна, ну, ти працюєш в стаціональному театрі, ти в принципі, не можеш відмовлятися. Але у нас наш театр, він завжди відкритий для діалогу. І завжди можна домовитися. І я, в принципі, в мене ніколи такого не було, що я казала, я не буду приймати участь в цій роботі, тому що в мене, ну, якщо треба, то треба. Але там, або, ну, там, мінімальне навантаження, наприклад, ну, тому що в тебе проєкт, а... Ну, це все також, воно все спонтанно. Ну, тобто, вже часи ті минулися, коли актори приходили в театр і працювали там просто, ну, скажімо так, ні, як раби. Да? Не минулися, так? Це не про наш театр. Слава Богу, в нашому театрі дають дорогу молоді. У нас молодь не грає, ну, там, типа, грибочки і всі діла. Тобто, якщо вони приходять... Тобто, грибочки вже нема? Ні, грибочки є, але в інших театрах. В інших театрах є грибочки. Ти знаєш, на жаль, у нас вже майже менше хвилини залишилося. Серйозно? До реклами. Так? І я б хотіла, щоб до реклами? До реклами, так. А після того у нас буде вже наступний гість. Я зрозуміла. Я б хотіла, щоб ти сказала декілька слів всім тим дівчатам, хлопцям, всім тим, хто є твоїми прихильниками і, можливо, дослухаються до тебе, що їм треба зробити, щоб досягти успіху на сцені, якщо вони хочуть бути акторами? Дивіться, ну, по-перше, я вам дуже дякую за те, що ви мене любите. Я вас люблю навзаєм, хоч, може, я вас всіх і не знаю. Єдине, що я хочу сказати, якщо ви хочете досягнути будь-якої мети, неважливо, це акторство чи медицина, ніколи не зраджуйте своїй меті, йдіть до кінця. І користуючись нагодою, вітання мамі, татові, да, Сережі. Мамі, татові, і всім, кому Сережі, ти тіті хочеш. Галі, тіті Наташі, всім на світі. Я всіх люблю, родичів, у мене 10 похресників, всіх люблю. І хочу сказати, Сніжана, ти крута, я тобі дякую за все. Ой, дякую тобі. Я тебе дуже люблю, приходь до нас обов'язково. Наступного разу забери, будь ласка, у вашого театрального менеджера квитки, бо зазвичай у нас дуже багато дзвінків, коли ми щось розігруємо. А, то взагалі без проблем. І... Пам'ятаємо, шановні глядачі, що найближча вистава з участю Віталіни Біблів відбудеться в театрі «Золоті ворота» 23 квітня. Так, ну там немає вже квитків.
нема квитків. Там надо ловити мене. Ловіть її на Фейсбуці, вона надзвичайно відкрита людина. І я сподіваюся, що всі фільми, всі вистави і всі телевізійні проекти, які ви будете бачити з її участю, ви будете розуміти, що це 100% якість, це харизма, тому що сьогодні у нас найхаризматичніша актриса України. І я дякую тобі, Віталіна, за те, що ти є. Я тобі бажаю наснаги і великих-великих екранів, великих фестивалів. І щоб ти побачила врешті світ, а світ побачив тебе. Я тебе дуже дякую. Я тебе люблю. Зараз реклама, а після реклами залишайтеся з нами. До нас долучиться унікальна людина. Святослав Султан приїхав спеціально зі Львова для того, щоб поділитися з нами секретами, як досягти успіху, якщо ваше життя набуло не тих горизонтів, про які ви мріяли в дитинстві. Це мій проєкт «Город.С». Я Сніжана Єгорова, і ви на телеканалі «Київ». І ще раз привіт всім тим, хто щойно до нас доєднався. Це телеканал «Київ», я Сніжана Єгорова. І це мій авторський проєкт «Город.С». Щосуботи я намагаюся познайомити вас з найкращими людьми нашої країни. Вони ще поки що, можливо, не зірки для вас. Можливо, ви вперше про них почуєте. Можливо, ви вперше їх побачите. Але я сподіваюся, якщо ви шукаєте відповіді на запитання вашого життя, якщо ви шукаєте можливість стати кращими, якщо ви шукаєте інформацію для того, щоб допомогти вашим дітям, саме ці люди, можливо, стануть відповіддю для вас. Я вірю, ти здатний на більше. Вірю в унікальність та неймовірний потенціал кожної людини, призначення кожного на здійснення величних справ та щасливе життя. Це слова мого сьогоднішнього гостя, психотерапевта та мотиваційного спікера Святослава Султана, з яким найближчу годину ми поговоримо про шляхи досягнення успіху, про те, як втілити в життя свої мрії. Отже, тема нашого сьогоднішнього ефіру – прорив до мрії. Долучайтеся, будь ласка, до ефіру. Телефон студії ви бачите внизу екрану. 044-223-09-71. Ми залюбки відповімо на всі ваші запитання, поспілкуємося з вами. Отже, Святославе, я вас вітаю. Доброго дня, вітаю всіх шанувальників програми «Город.С» і телеканалу «ТРК Київ». Знаєте, я дуже вам вдячна за те, що ви знайшли час і приїхали спеціально зі Львова сьогодні для того, щоб побувати у нас на ефірі. Я знаю, що у Львові ви достатньо знана людина, і у вас є прихильники, шанувальники і послідовники вашого методу, як досягти успіху. Розкажіть, будь ласка, коротко про те, як ви прийшли до того, щоб допомагати людям, і що саме є вашим основним головним меседжем. Головним меседжем, напевно, як я йшов цією дорогою, це є моя життєва місія. У певний період свого життя я зрозумів, що я хочу жити не просто так. Я хочу щось більшого. І от моя місія в житті – це допомагати людям будувати щасливе життя. Коли я зрозумів свою місію, я почав шляхи, як я можу це найкраще зробити. Почав розуміти свій потенціал, свою унікальність, тому що це, власне, ці речі, які допомагають нам, кожній людині допоможуть, якщо кожна людина їх розкриє, зрозуміти свою унікальність, свій потенціал, і тоді вона зможе максимально допомогти змінювати світ на краще. Я абсолютно з вами згодна, адже на своєму проєктові і взагалі в своїй громадській діяльності і професійній я так само відшуковую і допомагаю людям зрозуміти, хто ви і що, власне, принесе вам щастя. Але зараз ми будемо говорити про життєву місію Святослава, який вважає, що допомагати людям і будувати щасливе життя – це і є його мета і його призначення. Давайте трошки ми пройдемося по його творчому шляху і дізнаємося про нього більше. Візитівка нашого гостя. Увага на екран. Святослав Султан – мотиваційний спікер, який провів більше 2000 годин виступів на загальну аудиторію понад 30 тисяч людей. Святослав – психолог, член Асоціації когнітивно-поведінкових терапевтів Східноукраїнської асоціації арт-терапевтів. Як психотерапевт має декілька вищих освіт. Диплом когнітивно-поведінкового терапевта отримав в Інституті психічного здоров'я Українського католицького університету. У тому ж університеті отримав освіту за спеціальністю схема-терапевт, а диплом арт-терапевта Святослав
Святослав здобув у Національному університеті Драгоманова. Святослав Султан є засновником найбільшого в Україні фестивалю сімейних цінностей «Львів Family Fest». Він також керуючий партнер Європейської школи лідерства та бізнесу та табору розвитку «Майстерня сімейного життя». Автор і тренер ряду тренінгових програм, курсів і семінарів. Він керівник тренінгового центру Святослава Султана, де проводяться бізнес-тренінги для підприємств, а також тренінги для дорослих з питань лідерства, ораторства і побудови ефективних сімейних стосунків. Святослав – успішний бізнес-тренер, коуч, який завдяки одній з найефективніших систем особистісного розвитку допомагає сотням людей з різних куточків України відкривати свій потенціал, втілювати в життя мрії та жити наповну. У минулому пройшов шлях від юриста до керівника міжнародної адвокатської компанії. Як правник, закінчив міжрегіональну академію управління персоналом, здобув після дипломну освіту у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Світ швидко змінюється, і людям разом з ним доводиться трансформуватися і часом починати життя наново. Деякі професії відмирають і з'являються нові. Але наважитись кардинально змінити уклад життя після 30 чи 40 років можуть собі дозволити лише деякі люди, далеко не всі. Отже, як починати життя з чистого аркуша? Чи багато людей до вас звертаються саме з цим питанням? І як вони наважуються для того, що спонукає їх для того, щоб змінити своє життя саме зараз? Ну, дивіться, тут треба подивитися трішки глибше. І якщо ми візьмемо 22-го половину 20-го століття і 21-е століття, це століття дуже швидких змін. Так. І якщо до 20-го століття було достатньо здобути якусь кваліфікацію в одній професії, людина все життя працювала в цій професії, то 21-е століття пішли дуже сильні зміни. В 20-му столітті більше ніж 700 професій зникло безслідно. Чому? Тому що пішла роботизація. З'явились нові кваліфікації, нові спеціальності. Люди почали опинятися без роботи, їм потрібно було швидко перекваліфіковуватись на когось іншого. Це одна причина. І друга причина – це коли людина живе життям, але живе насправді не до кінця своїм життям. А чиїм? А вона живе життям, те, яке її вклали. Хто? Найперше – це її найближче оточення. Родина, звичайно, батьки? Звичайно, це, по-перше, родина, батьки, брати, сестри, друзі. В кого який був вплив, так? Звичайно, в найбільшій мірі це батьки. Так. І людина може мати певні переконання, вкладені, так? Думати, щось я це якщо досягну, якщо я в цьому напрямку буду рухатись, якщо я буду відповідати якимось критеріям, вимогам інших оточуючих суспільства, це принесе мені щастя. І людина, знаєте, як в таких щурячих перегонах, вона біжить, намагається досягнути. І от якщо дуже просто пояснити, що таке криза середнього віку. Це коли людина от уже прожила певний період життя, там і 30, 40, можливо, навіть 45, вона прожила, всередині в ній обов'язково є потенціал, всередині в неї є унікальність. І ось цей потенціал, унікальність каже, ти здатний на більше, ти заслуговуєш на більше, ти маєш мати щось інше, але людина дивиться навколо себе і розуміє, що цього немає. І тоді стається дисонанс між тим, що є всередині людини, і тим, що є навколо неї. І вона що? Провалюється в депресію. А от скажіть, будь ласка, Святославе, зараз ми говоримо про ваші програми, які розраховані на дорослих людей. Mm-hmm. Зазвичай, хто швидше розуміє, що не реалізували свій потенціал і пішли шляхом, який був не твій особистий, більше жінки чи чоловіки? Хто більше наважується змінювати своє життя і чому саме так чи інакше? От у вас більше жінок чи чоловіків з цим запитом до вас приходять, що от мені 30-40 років, я щось там робила, щось мені здавалося нібито цінне, а тепер все це знецінено, і я не знаю, куди мені далі рухатися, допоможіть мені. Якщо, власне, щодо реалізації потенціалу, трішки більше жінки. Угу. Жінки. Все ж таки так. Жінки. Я просто наполягаю на цьому в усіх своїх меседжах, угу. Що жінки є рушійною силою прогресу, адже так сталося природньо, що жінка, тим більше, якщо вона матір, і вона шукає якісь ефективні методи просування своїх власних дітей, то вона таким чином навчається разом зі своїми дітьми, і вона десь внутрішньо залишає цю свою маленьку дівчинку, яка хотіла танцювати, співати,
бути там актрисою, принцесою, чи, можливо, лікувати тварин, а стала там, я не знаю, ким, юристом, чи, можливо, економістом, бухгалтером, те, що їй вклали батьки. І, власне, жінки більш, ну, скажімо так, сміливі у зміненні свого життя заради дітей. Так. Чому чоловіки не такі сміливі у нас в Україні? Ну, давайте так, ми не можемо сказати про всіх чоловіків, так? Ми не говоримо про всіх, але, ну, от ви ж погодитеся зі мною, що більшість чоловіків все ж таки залишаються, ось вони, ми все одно будемо перти буром і будемо пробурювати, все одно ми нічого не будемо змінювати. Вони жаліються на своє життя, їх не влаштовує там рівень їхньої зарплатні, не влаштовує їхня робота, не влаштовує те, що ними керують там не такі, як їм би хотілося, я не знаю, керівники чи президенти, але все одно вони не хочуть змінюватися. Вони більш інертні. Так, я зараз дам відповідь на питання. Просто коли я чую, що дійсно до нас приходять і кажуть, та чоловіки здорові і мудрі, та, і кажуть, і країна погана, ті погані, грошей тут не заробиш. Так, ми тут же їм маємо рекомендацію. У нас є учні, підлітки нашої школи, які в 14, 15, 13 років відкрили свої справи, і на них працюють дорослі. Ми зразу кажемо, ідіть до них. І ви зрозумієте, що насправді в нашій країні можливо, якщо 13-річний хлопчина може 20-30 тисяч гривень заробляти. Повірте, ви можете. Щодо того, чому чоловіки? Напевно, це все ж таки специфіка, власне, самого чоловіка, тому що чоловік, він більш такий прямолінійний. В нього так мозок влаштовано. От він, ви знаєте, він дивиться в холодильник, він реально не бачить, де. Картину він не бачить всю. Він шукає. Так, тому чоловіки десь більше так психологічно, психофізично вони спрямовані на те, що вони будуть іти однією дорогою, старатися, тобто якусь стабільність, щоб мати. Вони будуть боятись більше зробити якийсь крок вправо-вліво, тому що на них більше відповідальність. Так, все ж таки, якщо є сім'я, є діти, все ж таки чоловіки відчувають цю відповідальність за сім'ю, тому що вони є в першу чергу, ну, закладено всередині, що чоловік має бути цим добитчиком, та їжі, харчування, коштів. І тому, а чи можливо насправді цю відповідальність вони готові і несуть? Тому що дуже часто ми стикаємося з тим, що чоловік нібито готовий і має, але він не відповідає цим критеріям, і це ще більше його руйнує, адже він нібито і хоче, але не знає як. Знаєте, чому я вас питаю? Це дуже важливо для мене, тому що дуже часто мені закидають, що нібито є таку феміністичну якусь влаштовую революцію. Насправді це не так. Ми дуже любимо чоловіків з тими жінками, які там долучаються до мого меседжу. Ми розуміємо, що в принципі ми формуємо свідомість наших синів, і нам хочеться зрозуміти, як їм вкласти в голову, наприклад, якщо немає батька, чи, можливо, немає гарного прикладу, те, щоб вони стали от саме такими чоловіками, про яких мріють усі жінки. Відповідальних, креативних, сміливих, відвертих, емоційних. Ви ж чоловік, саме такий. От навіть дивлячись з вашої візитівки, ви вчилися все своє свідоме життя, і я думаю, що і продовжуєте вчитися, коли спілкуєтеся з людьми, ну, навчаєтесь від них дуже багатьом речам, які треба, наприклад, змінити, чи, можливо, приходять люди, які і вас змінюють так само. Як ви, от як чоловік, чоловікам порадите ставитися до нашого сьогоднішнього такого дуже мінливого світу? Яка найправильніша стратегія для того, щоб не відчувати себе заляканим, чи, можливо, не знаю, людиною, яка не спроможна взяти на себе те, що хочеться взяти? Що треба робити їм? Речей, звичайно, може бути багато, але давайте ми так. Крок номер один. Так. Самий важливий крок. Мені дуже сподобалась фраза мати Терези, яка сказала, якщо хочете змінити світ, станьте самі тією зміною, яку хочете внести у світ. Якщо хочете, щоб вас любила дружина, любіть її. Якщо хочете, щоб ваші діти робили добрі справи, робіть самі добрі справи. Якщо хочете, щоб там в країні не крали, самі не крадіть. Тобто, крок номер один – взяти відповідальність за своє життя на себе. Не перекладати його на оточуючих, тому що це шлях в нікуди. Дружина погана, діти погані, ну, і так далі, все навколо погане. Це крок самий перший, тому що ми маємо розуміти кола моєї відповідальності. Я часто запитую людей, чи хороша ціль мати хорошу сім'ю?
І люди, так хороше. А чи хороша ціль мати вихованих дітей? Кажуть, так, чудово. Але я кажу, це не ціль, це мрія. Тому що ціль залежить від мене. А мрія від двох і більше людей. І якщо ціль, тоді я кажу, щоб мати хороші стосунки з дружиною, яка буде моя ціль? Я буду найкращим чоловіком. Якщо в мене ціль виховати чемних, слухняних, яких ще дітей, та я буду найкращим татом. Це буде моя ціль. І далі розшифрувати, звичайно, що означає найкращий чоловік, що означає найкращий тато. Тому от без цього кроку все далі воно не буде мати значення. Якщо ми далі щось будемо робити, але далі будемо перекладати. Ті не такі, ті не такі, ті не такі. Тому... А от скажіть, Святославе, сім'я, дружина, родина, діти – це, в принципі, твоя невеличка держава, де ти можеш стати президентом, так? У нас сьогодні така розгортається на очах народна забава, хто хоче стати президентом, так? Всі знають, як керувати державою, але не всі знають, як керувати своєю власною родиною, правильно? Скажіть мені, будь ласка, чому зараз чоловіки та й жінки в більшості випадків, ті, які вже дійшли до того віку, щоб створювати родину, неохоче це роблять? Чому? От моя думка, тому що вони не побачили успішних варіантів в своїх власних родинах, коли батьки розлучилися, коли це було пов'язано з їхніми дитячими травмами, і тому вони самі зараз не хочуть пройти цей шлях. Тобто вони не вірять попереднім поколінням, попередні покоління не показали їм успішні варіанти того, як вони втілили свої творчі потенціали, і тому зараз молодь, в принципі, шукає щось інакше. Десь по світах. Вони дивляться на Америку, дивляться на Європу, вони їздять світом, вони говорять, боже-боже, які гарні квіточки, та які гарні будиночки, так гарно, так все у вас облаштовано, а у нас в країні все погано. От ви, як ви втілюєте весь досвід світу, і як ви все це трансформуєте в наш український варіант цього дива і цієї прекрасної родини, і чому вона є основою того, що ми, власне, мусимо в найближчому майбутньому побачити в реалії нашого життя? Сім'я – це інститут, один з найважливіших, насправді, в суспільстві, тому що, власне, не країна, не ще якісь установи, організації, там, школи і так далі виховують дітей. Так, вони дотичні до цього, звичайно, але в першу чергу свідомість дитини закладають батьки. Та? Тому від того, які будуть стосунки між батьком і мамою, як вони будуть транслювати це дітям, на це впливає і подальше, все життя, можна сказати, глобально, і країни. І тому те, що ви кажете, що не готові, я з вами згідний. Це десь така тенденція, яка йде з Європи, з Сполучених Штатів Америки. Це бачення ось тих проблем, які були перед, в поколіннях старших. І це все накладається, це все одне до другого накладається. І люди, знову ж таки, також бояться брати відповідальність. Тому що одружитись на комусь, це означає взяти відповідальність за це. Чому там на даний час поширені шлюби, громадянські шлюби, так? Це ж так само, тобто, з одного боку, люди кажуть, ну так, ми ніби подивимося, чи ми один одному підходимо. Ну, я не вірю, що знайдеться така людина, яку ви один одному підходите. Питання, чи я буду робити все для того, щоб підходити тобі, а ти будеш робити все для того, щоб підходити мені, тому що всі ми різні. І знову ж таки, громадянські шлюби, статистика свідчить, більше ніж 90% вони так і не доходять до реєстрації. Тобто це певна втеча також від відповідальності. Звичайно, ці всі фактори накладаються, тому люди десь відкладають. З іншого боку, це може бути так само в декого, це може бути проявом і певної відповідальності. Я не одружусь так швидко, поки я десь не стану на ноги, поки я десь не зможу взяти цю відповідальність фінансово, матеріально, психологічно навіть, так? Скажіть, будь ласка, ви ж один з найуспішніших бізнес-тренерів, і у вас є школа лідерства. Якщо я не помиляюся, у вас в 9 містах по Україні існують ваші офіси. Наскільки потужний, скажімо так, ваш колектив, з яким ви співпрацюєте? Скільки людей займаються тим, що просувають вашу місію, є вашими однодумцями і розповсюджують цю інформацію по Україні? Ну, загалом, якщо взяти так уже по всіх містах, то це десь буде орієнтовно 60 людей, які, власне, працюють в цьому.
В наш офіс центральний, він знаходиться у Львові. І дійсно, ми всі люди, ми живемо, у нас от місія нашої цієї компанії, про яку ви говорите, то формувати особистості, які змінять світ на краще. Тобто це люди, які присвятили себе цьому, і ми кожен ранок просинаємося з цим, і кожен вечір лягаємо спати з цим. Скажіть, будь ласка, ці люди, які змінюють світ на краще, це тільки підлітки і діти? Ви більше на них розраховуєте? Чи все ж таки у вас є приклади, що от людина, наприклад, будучи дорослою, досягнувши якихось певних, скажімо так, цілей в своєму житті, в один прекрасний момент прокинулася і подумала, я живу зовсім не так, як я б хотів, як я про це мрію. Я хочу змінити все абсолютно і в своєму житті, і в житті свого оточення. Чи є такі люди, можливо, навіть можете назвати їхні імена і коротко розказати їхні історії, якщо це можливо? Так, дивіться, в нас є два різні спектри. Один спектр – це підлітки, так? І другий спектр – це, власне, вже дорослі. Дорослі, звичайно, вже приходять тоді, коли є проблеми. Так. Чому ми взяли за підліткову аудиторію? Тому що це ще та категорія, яку можна застерегти від тих проблем, що потім в них в 30, 35, 40 не виникало цих проблем. Так? Дорослі, які приходять, це, звичайно, там уже є біль. Там уже є певні зранені серця. Що це за біль, зазвичай? От скажіть мені, Святославе, що в основному, який біль може спонукати людину для того, щоб кардинально почати змінювати своє життя? Насправді різний, але завжди він пов'язаний з стосунками з іншим. Тому що навіть звільнення з роботи, люди це набагато легше переживають. Смерть близької людини – також біль. Але переходимо, крокуємо далі. А ось якісь стосунки, власне, між близькими людьми, коли ще й дві людини далі живі, але вже вони переходять певну межу неповернення, звичайно, це впливає найбільше. І от недавно приїжджав один з моїх наставників Ренді Маршал в Україну, і він таке дуже гарне порівняння сказав. Йому вже за 70, і він якраз мав тему про конфлікти. Він каже, сьогодні в мене виявили, не прямо сьогодні, але на даний час виявили рак. Цей рак уже дійшов до тієї стадії неповернення. Я не знаю, скільки мені лишилося жити. І каже, знаєте що, цей рак, він виник з однієї маленької клітинки. Але потім утворилась друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тисячі, і вони перейшли певну межу неповернення уже. Коли вже неможливо зупинити ось цей зріст. І він каже, так само у наших стосунках. Ніколи непорозуміння не починається щось глобально. От вже кидаються бомби, знаєте, бо завжди ми кажемо, конфлікт, це виглядає, що це щось уже скандали, сварки, істерики. Ні. Починається щось одного маленького. Не так подивилися, не той погляд, не те слово сказали, щось недорозказали, недосказали, щось приховали. І потім друге, третє, четверте. І на жаль, бувають такі випадки, коли ось це наростає таким комом, що приходить в ситуацію неможливого повернення. Хто від цього страждає? Дві людини. Дві людини. Але якщо зловити на цій початковій стадії, це можна навпаки використати для того, щоб здобути досвід. Для того, щоб навпаки один одного краще зрозуміти. На жаль, саме в стосунках найчастіше. Тобто стосунки між чоловіком і жінкою. В родині, між батьками і дітьми. Вони все одно, так чи інакше, ці програми, які закладаються в родині, людина переносить на свої стосунки робочі, професійні. І якщо людина нещаслива з дитинства, то вона, в принципі, ось цей меседж, що я нещасна, буде нести і одягати на голову абсолютно всім, з ким вона буде зустрічатися. Навіть якщо вона буде гарно вдягнена, вона буде гарну їжу їсти, їхати на прекрасному авто, в неї буде багато грошей, вона навіть може бути достатньо успішною в своїй кар'єрі і в професії, але ось цей внутрішній, скажімо так, я не знаю, біль, глибоко внутрішній біль, він все одно буде потрохи її роз'їдати, і чого б тільки вона не досягла в цьому житті, вона буде як та старуха в сказці про золоту рибку. Вона постійно буде чимось незадоволена. Є таке поняття, як зранене серце. Образне поняття. Тобто це серце, якому живе біль. І ви знаєте, коли, наприклад, хтось може їде в метро, в магазині, не знаю, ще десь, виникає якийсь конфлікт.
От, наприклад, я вам скажу, от вчора був в супермаркеті. Так. Випадково, десь не побачив, десь ішов, зачепив жінку. Так. Чи хотів я її зачепити? Звичайно, що ні. Та. Ну, і легенько, тобто там нічого такого не було. Та? Жінка розвертається і починає що? Некультурні там і так далі. Починає кричати. Та? Так. Ви уявіть, десь хтось комусь на ногу став, ще щось. Людина починає волати, кричати. Але за цим криком потрібно почути зовсім інший крик. Зовсім інший крик. Насправді вона не кричить, що ви мене тут зачепили чи ще щось. Вона кричить, допоможіть мені. Так. В мене тут біль. Тому що і біль якась зовсім інакша. Тобто це вже якась певна злоба до інших, та? Нетерпіння інших. Тому що насправді, ну, якщо все окей, і десь там якісь неполадки виникають, чи будемо ми так емоційно реагувати? Не будуть люди так реагувати. От власне є принцип: зранене серце ранить інші серця. Тобто одне зранене серце поранило інше, тобто десь щось сталося, та? Тоді це ранене серце ранить інше, і інше, і інше, і інше, і таким чином воно і поширюється. Наше завдання, навпаки, загоювати ці ранені серця, які ми зустрічаємо на нашій дорозі. Навпаки, це місія людини – допомагати ось цим ранам зупинятися. Ви знаєте, коли ми з вами спілкувалися, я вас знайшла на теренах Фейсбука, і мене зацікавило те, що ви робите. Говорили з вами телефоном, і коли я дізналася, що ви працювали в юриспруденції, що ви були юристом, я взагалі відразу спитала у вас, чому саме ви і як ви подолали цей шлях відійти від конфліктології, адже юриспруденція в судах, люди вже з'являються, коли вони не можуть вирішити свої питання мирним шляхом. І, в принципі, всі ті люди, які там працюють, я маю на увазі судді, юристи, там, професійні помічники, вони так чи інакше постійно знаходяться от в цьому, в цій колекторній системі болю, непорозумінь і негативних емоцій. Як ви змогли вирватися звідти? Що було причиною? І як ви дійшли до того, що все ж таки треба людей, поки ще вони живі, лікувати їхні серця? Насправді, коли ти працюєш в системі, ти стаєш, в тебе така професійна навичка. Профдеформація відбувається. Не хотів називати це слово, але ви вже сказали. Так, коли ти вже не відчуваєш болі інших людей. І я думаю, що для юриста це десь в певній мірі є правильно. Тому що якщо він почне... Захисний механізм такий, певний. Так само, як лікар. Якщо він почне переживати зараз за людину, операція може бути неякісна. Тобто тут має бути тверезе переживання за людину. Так? І, звичайно, ти дивишся це на все виключно з ракурсу закону, з ракурсу лише з такої позиції. Власне, я займався сімейними справами. Через мене пройшло за час моєї активної діяльності більше ніж 600 пар, тобто це більше ніж 1200 людей, на розлучення. І досить успішно займався цими справами. Та? Там розлучення і далі. Позбавлення батьківських прав, майно, поділ і так далі, і так далі. Але в один момент в моєму житті сталося так, що людина, з якою я жив, вона подала на мене на розлучення. Я ніколи не думав, я ніколи не сподівався, що я сам опинюсь на місці своїх клієнтів. І я вже цей шлях проходив з їхньої позиції, не з позиції збоку. Відчули емоційно. А з позиції та. І насправді я пережив в той час і депресію досить таку серйозну. І коли я знову вертався на роботу, та люди приходять до мене на розлучення, а я розумію, насправді, я думав, я тоді також щиро вірив, що я допомагаю, та? Тобто така місія допомагати. Я допомагаю їм, та? Але я зрозумів, що ця допомога, так, в певній мірі це допомога, але вона не є такою більш глобальною. Тобто можна допомогти, все ж таки, застерегти, врятувати, і можливо, щоб вони не доходили до цього, та? І тому, власне, я почав, захопився психологією, психотерапією і пішов, власне, в цей напрямок. Тобто тут така, певний пережитий досвід, який рухав вперед. Ви знаєте, я б хотіла, щоб у нас зараз буде реклама, після якої ми повернемося, будемо спілкуватися більше про підлітків. Але все ж таки хочу зосередити вашу увагу, шановні дорослі. Сподіваюся, що саме ви нас дивитеся щосуботи в прямому ефірі, що у нас є номер телефону у нашій студії. Ви зараз бачите його внизу екрану. 044-223-09-71. Можливо, зараз ви сидите перед екранами телевізором і вирішите якесь своє особисте питання.
Можливо, ви сидите і знаходитеся в депресії, чи шукаєте вихід з вашого складного життєвого становища. У вас є можливість в будь-який момент нам зателефонувати, поставити запитання психотерапевту. Я навмисно приводжу сюди цих людей для того, щоб у вас був з ними зворотній зв'язок. Ви можете обмінятися контактами і долучитися до певних програм трансформації вашої свідомості, які обов'язково зможуть вам допомогти. Адже Святослав – це саме та людина, яка має вже певний досвід і має прекрасні, скажімо так, результати, як він допомагає людям, дорослим і дітям трансформувати свою свідомість для того, щоб ми були ефективними і щоб ми в нашому житті були щасливими. Адже поки ми живі, ми все зможемо змінити на краще, якщо ми цього реально хочемо. Вам лише треба тільки набрати номер телефона і почути відповідь на ваше запитання. Залишайтеся з нами, після реклами ми продовжимо і будемо говорити, як виховувати наших дітей і що треба їм розказати чи, можливо, показати для того, щоб вони, наші діти, нам коли-небудь сказали дякую. Це Сніжана Єгорова, мій авторський проект «Город С». Гарної вам суботи, залишайтеся з нами, нікуди не йдіть. Після реклами ми продовжуємо. Це я, Сніжана Єгорова, це наш авторський, мій авторський проєкт «Город С», нашої команди і, власне, всіх тих людей, яких ми залучаємо на нашу медіаплатформу для того, щоб поділитися своїми знаннями. Це, насправді, дуже важливі знання, які необхідні нам, дорослим людям і дітям, для того, щоб, власне, знайти якісь певні шляхи, порозуміння, і щоб ми, дорослі, були впевнені в тому, що наші діти будуть щасливими, а наші діти бачили, як ми, дорослі, робимо все для того, щоб стати щасливими самим. Сьогодні в мене в гостях психотерапевт, бізнес-тренер Святослав Султан, і ми з ним говоримо про те, що, напевно, всі батьки рано чи пізно думають, що їхні діти, підлітки, нестерпні. Вони думають лише про себе, постійно сперечаються, щось хочуть довести, агресують, наче мама чи тато їхній найлютіший ворог, та поводяться зухвало. А ще в цей непростий для них самих та їхніх батьків час, підлітки стають перед вибором, що їм робити в подальшому їхньому дорослому житті. Але завжди є вихід і є люди, які, можливо, вам зможуть цей вихід підказати. Якщо ця проблема вас сьогодні торкається, будь ласка, телефонуйте нам за номером. Ви бачите його внизу екрану 044-223-09-71. Адже у нас в прямому ефірі є людина, яка займається постійно вирішенням цих складних питань. Можливо, вам варто поставити її запитання, і ви отримаєте важливу відповідь. У нас є телефонний дзвінок. Бачите, Святославе, головне вчасно нагадати. Ми вас слухаємо, представтеся, будь ласка, хто ви і звідки? Здравствуйте, я дзвоню з Дніпропетровська. Мене звати Вікторія. Я мама молода сім'я, мій син замуж, женат на дівчині. У них вже є дитинок. Так. У них зазріла ситуація з розводу, сложилася ситуація. Значить, там разница в воспитании большая, в интересах большая. Если касаться гороскопа, то они тоже там не совпадают. Скорпион, она и он телец, как бы так. Ну, это если психолог этим занимается, то надо как-нибудь. Для него информация такая. Ну, в принципе, жалко ребенка. Хотелось бы помочь семье. Скажіть, будь ласка, можна я задам вам декілька таких додаткових запитань? Скільки років вам і скільки років вашому синові? Мені 64, а сину 36. А його дружина, вона одноліток його чи трошки молодша? Вона молодша. Так, а скільки? Їй 31. Скільки дітей в них спільних? Один мальчик. Хлопчику скільки років? Годи 10. Ага, зовсім маленький хлопчик. І в них виникли проблеми як давно? З народженням дитини чи перед тим, як дитина народилась? Ну, одразу після народження дитинка. Угу. Зрозуміло. От, я думаю, що це, ну, скажімо так, дуже класична історія. Так, дуже часто з таким звертаються. І, звичайно, тут потрібно
Ми можемо якусь загальну зараз картину малювати, догадуватися. Давайте було. Будемо малювати але... загальну картину. Так, але звичайно, тобто ми не знаємо, що відбувається власне в цій сім'ї. Ми не знаємо, які обставини там. Та тому, якщо ви хочете ну якусь детальнішу безпосередньо. Ну, допомогу вам, то не знаю, можливо, там на телеканалі дадуть мій номер телефону, я вам зможу ну, допомогти. Залиште, будь ласка, номер телефону для того, щоб Святослав зміг з вами поспілкуватися, і, можливо, він зможе саме в вашій історії вам допомогти більш докладно. Але так, поговоримо що? Загалом про таку проблему. Mm-hmm. Ну, власне, мені здається, що це класична зараз історія. 36-31. Це ще, до речі, нормальний варіант, коли чоловік і жінка ну, створили сім'ю вже в достатньо усвідомленому віці, так? Тобто, мається на увазі, напевно, є ж вже якісь соціальні, скажімо так, аспекти і буферна зона для того, щоб народити дитину. Чому почалися проблеми з народженням дитини? Ну, якщо в загальному брати, та? Так. Не конкретну ситуацію. В загальному, звичайно, по-перше, народження дитини, воно по-особливому впливає на жінку. Так. Чому? Тому що жінка, вона втрачає соціальні контакти. Вона фокусується вдома, дитина втрачається спілкування з іншими. Тому що з дитиною ти до там дорочку ти не поспілкуєшся, ти лише працюєш на віддачу. Так. Тому що коли ми живемо в світі, ми щось віддаємо, щось отримуємо. Та в нас іде такий обмін. Коли я вже закритий, не ходжу на роботу, навіть в магазин мені важко вибігти, тому що я мушу бути постійно біля дитини. Та? Я працюю лише на віддачу. Це є перше. Тому жінки часто може бути, що потрапляють ну, в депресії, та? Якщо є таке поняття, післяродова депресія. Друга... Які можуть бути варіанти і ознаки цієї депресії? Тобто одна жінка, наприклад, буде плакати, вона буде втомлена, вона буде постійно неактивна. Друга жінка може навпаки бути агресивною, постійно потребувати до себе уваги, може навіть піднімати голос, кричати. Але це ознака депресії. І чоловік має розуміти, що вона зараз в такому стані не через те, що вона з'їхала з глузду з народженням дитини, чи потребує до себе, чи, можливо, шантажує тим, що я народила дитину, а саме тому, що вона не знає, яким чином далі їй ну, бути в своєму житті. Так, тобто я якраз от хотів сказати, з другого боку, тобто тут, власне, чоловіки часто, по-перше, вони не витримують нового життя з дитиною. Угу. Коли вночі нема сну, коли вночі плач, коли вночі крик, зараз беремо лише дитину. Так. Уже для багатьох чоловіків це стає таким серйозною напругою і серйозним випробуванням. Плюс ще додається, якщо в дружини є, так, тому що ну, не в кожної є ця післяродова депресія. Якщо ж є ця післяродова депресія, тоді ще й погіршуються стосунки з дружиною. І незнання, нерозуміння фізіології, нерозуміння того, що відбувається, звичайно, це спричиняє конфлікти. А от скажіть, Святославе, зараз нам зателефонувала мама чоловіка, достатньо дорослого, який потрапив в таку ситуацію. Що б ви порадили, наприклад, от такій дорослій жінці, яку позицію їй варто займати? Тобто вона хоче допомогти своєму синові, але я сподіваюся, що вона хоче допомогти йому вберегти сім'ю. Напевно ж, в такому віці вони народили дитину разом, тому що вони люблять і любили одне одного, але просто на певний час зараз у них немає ну, діалогу, вони не можуть його разом віднайти. Чи може мама або чоловіка, або дружини втручатися? Чи, можливо, краще, щоб ця родина звернулася до психолога? І саме людина зі сторони зможе їм пояснити, що зараз саме з ними відбувається? Звичайно, що ну, найкраще, що може зробити в даному випадку мама, все ж таки, це не втручатись. Я знаю, що серце мами болить, я знаю, що в будь-якому віці дитина, чи 10 років, чи 20, чи 30, чи 40, вона все рівно буде для мами дитиною, і мама буде хотіти її добра. Але тут важливо на даному етапі не втручатись, а все ж таки відправити цю сім'ю до відповідного спеціаліста. Тобто ви все ж таки рекомендуєте, щоб це була стороння людина, професіонал, який зможе цій родині пояснити, що з ними безпосередньо відбувається? Звичайно, якщо зараз виходить така ситуація, що чоловік і жінка не можуть знайти самі
варіанти виходу з цієї ситуації, звичайно, тоді їм треба знайти спеціаліста, який, можливо, їм допоможе цей клубочок розмотати. І навпаки, от насправді, от я завжди, дивіться, сприймайте всі перешкоди, всі проблеми, всі випробування не як підставу до от уже 100% розходу, уже 100% буде погано. Ні, сприймайте це навпаки як можливість до того, що завтра ми станемо ще сильнішими, ще кращими, ще більш досвідченішими і вже не попадемося на те, на що ми попались в цьому моменті життя. До речі, Вінстон Черчилль сказав, що успіх – це дорога від поразки до поразки. Так. Успіх. Тобто більшість людей саме через свій власний інфантилізм і небажання вирішувати свої особисті проблеми, вони так чи інакше постійно потрапляють в ще більше проблеми, якщо вони не приймають рішення вирішувати їх серйозно і вже по-дорослому. А скажіть, будь ласка, Святославе, як багато ось таких запитів від родин до вас, як до психотерапевта, там, де ви працюєте? Ну, напевно, у вас вже є певний, скажімо так, репутаційний фідбек, напевно, вже є люди, які, наприклад, скористалися вашою допомогою, і вони вже пропонують іншим до вас звернутися. Але я, наприклад, стикнулася з тим, що більшість молоді, вони не вважають, що треба йти до психолога. Вони вважають, що ми розумні, самі все повирішуємо. Зазвичай вони вирішують найпростішим шляхом, ось так от розлучитися, розбігтися. Але це ж не вирішення питання. Якщо дитина вже народжена, то тоді вступають в силу інші законодавчі і інші ініціативи. І зараз ми знаємо, що змінилися закони. Зараз закони починають захищати жінку з дитиною. Чоловіки вважають, що це певне обмеження їхніх прав і свобід. І починається якась така негативна, скажімо так, інерційна реакція. От скажіть, будь ласка, чому не хочуть люди звертатися до психологів? Чому у нас є опір і вважається, що родинні стосунки, особисті стосунки – це виключно справа родини? І що ми не будемо залучати до цього іншу людину, що вона нам може сказати, і взагалі хто з нас хворий, ти чи я? Хіба хворі люди звертаються до психотерапевтів, а не здорові, які хочуть вирішити це питання здоровим, нормальним, адекватним шляхом? Так, ну, по-перше, звичайно, є певна така, ось це, що така кваліфікація, що це тільки хворі звертаються до психологів, до психотерапевтів. Це насправді абсолютно не так. Навпаки, до психологів, до психотерапевтів звертаються ті люди, які якраз є здорові, які якраз усвідомлюють те, що потрібно щось покращувати, працювати над собою. Ні про які хвороби. Це не психіатр, де звертаються дійсно з певними хворобами. Та? Це перше. Друге. Друзі, давайте ми зрозуміємо одну річ. От ви робили трансляцію, там, мою презентацію. Так, дійсно, я 8 років вчився в двох вузах на юриста. 8 років, 5 років в одному, 3 роки в другому, для того, щоб стати кваліфікованим юристом. Скажіть, будь ласка, скільки ви вчились годин, днів, років на те, щоб стати чоловіком, на те, щоб стати татом, на те, щоб стати мамою? І, звичайно, це ж на все життя. А коли ми стаємо, ми тоді розуміємо, а ми не знаємо, а не виходить, а виникають проблеми, а ми не знаємо, як діяти. Звичайно, що не знаємо. А до кого ми звертаємося? Сусідка, тітка, подруга, читаємо книжки, шукаємо якісь історії в інтернеті. Там зазвичай можна знайти тільки ще додаткові хвороби, мені здається. А скажіть, будь ласка, от ви, навіщо ви робите вашу школу, розповсюджуєте все це і цю інформацію по всій Україні? Саме для того, щоб в усіх містах були такі перевірені люди, які не скористаються вашою проблемою для того, щоб довго і успішно викачувати з вас гроші, а саме допомогти вам вирішити цю проблему на етапі її виникнення, для того, щоб далі люди були щасливі і знали, як вирішувати це самостійно. Так, саме так. Тобто ми хочемо йти на упередження. Тому створили школу для підлітків, щоб вже в підлітковому з 11 до 16 років закласти правильні стратегії, фундамент, щоб в дорослому віці вони вже будували на правильній основі. Яка стратегія і фундамент, на вашу думку, правильна для підлітка? І що найголовніше, які меседжі ви вкладаєте дітям, які приходять навчатися в вашу школу? Давайте, можливо, так загалом для батьків ми би дали, от, тому що одне, коли школа навчає, друге, коли от батькам порадити. Сьогодні, я думаю, нас більше батьків дивиться. І от найперше, дорогі батьки,
Що вартує закласти вам, своїм дітям? Це побудувати стосунки довіри. Від цього буде відштовхуватись усе решта. Якщо дитина не буде вам довіряти, щось далі формувати, якось далі рухатись буде дуже важко. Тому що, як ми вже говорили, дитина буде шукати інших авторитетів. Чи знаєте ви статистику українську? Провели недавно в старшокласників шкіл України. До кого ви звертаєтесь, коли у вас виникають проблеми? 1% сказав до тата. Це страшна криза татівства. Чому діти не довіряють своїм татам? Бо тато він не до цього. Тато не вирішує цих питань. Тато не про стосунки. Тато має заробляти гроші. Тато втомлений прийшов. Татові, будь ласка, щоб тиша. Ввімкнули телевізор. Тато в гаджеті. Тато вирішує серйозні питання. Нафта, газ, війна і взагалі великі політичні теми. Тато не стосується взагалі того, що відбувається в нього під боком. Тобто, з одного боку, тати дуже відсторонені взагалі від життя своїх дітей. Так. Друге, 36% звертаються до мами. Тобто, в сукупності до батьків звертаються лише 37% підлітків. І це насправді дуже мало. Це показує про кризу довіри підлітків до дітей, до батьків. Де вони знаходять відповіді? В собі, в друзів, в інтернеті. От три потім йдуть. В якісь компаніях. В кіні, я не знаю, в книжках, можливо, в кращому випадку. А ви знаєте, Святославе, я насправді про це написала книгу. Вона вас чекає за лаштунками, я вам обов'язково її подарую. Тому що свого часу я достатньо серйозно стала досліджувати, що взагалі відбувається в нашому суспільстві. І коли свого часу я почала говорити про кризу сімейних стосунків, і що у нас в Україні збільшується кількість матерів-одиначок, жінок, які самостійно народжують дітей і свідомо на це йдуть, не бажаючи вже створювати родину, тому що в них були погані, скажімо так, спогади про свої власні родини і розлучення батьків, коли я почала взагалі говорити про це, що це великий соціальний експеримент, і що проблема жінки, яка нещасна в родині або з дитиною, це проблема в подальшому взагалі нашого суспільства, мені говорили, що це кухонні розмови, що це жіночі балачки, що це все для жіночих форумів, для розлученок, розведенок, і там тих, хто не може нормально чоловікові прислужувати і взагалі створити нормальну родину. Тепер, коли вже змінено закони, і коли я досить таки активно співпрацюю з Міністерством юстиції і знаю, що за останні 4 роки в 22 рази в Україні збільшилася кількість матерів-одиначок. Це жахлива статистика насправді. І ми маємо розуміти, що в найближчому майбутньому більшість дітей будуть виховувати жінки одноосібно. Скажіть, будь ласка, хто до вас приводить ваших дітей-підлітків? З якою ціллю? Якщо, наприклад, жінка виховує дитину самостійно, вона шукає все ж таки для хлопчика і для дівчинки якийсь адекватний варіант наставника, якогось чоловіка, якого принаймні хоча б здалеку можна показати, от таким він має бути. Більшість дівчаток чи хлопчиків до вас приходить? Хто приводить їх до вас? Дівчаток, хлопчиків тут, напевно, однаково. А приводять, ну, звичайно, 99% – це мами. Мами. Тому що так, як ми говорили, що тати, вони більше, як ви казали, вони в глобальних сферах, а мами, вони займаються дітьми. І вони шукають, де дитина буде вчитись, чим дитина буде займатися, де дитина буде навчатися. Так. Мами. А що потім ті тати? Вони приходять до вас і говорять вам, послухайте, дякую, я абсолютно несподівано відкрив своїй дитині щось. Чи вони так і залишаються в стратосфері? Ну, тобто вони навіть не розуміють, що тим часом, поки вони залишаються в стратосфері, їхні діти набувають певні навички, які, в принципі, потім вони не будуть ототожнювати зі своїми татами. Принаймні, хоча б вони скажуть, дякую, мамо, що ти мене сюди привела. А батьки, ось ці хлопці, ці потужні мужики, що вони далі отримують в якості, ну, скажімо так, стосунків зі своїми дітьми? Якщо вони будуть так ставитися до цього? Ну, насправді є різні тати, і є дійсно тати, які, от, власне, тати приводять. Та, їх дійсно набагато менший відсоток, але є. У нас є навіть дівчинка, де в неї не рідний тато, і він її приводить, він завжди на всіх зборах, на всіх зустрічах, і він з такою захопливістю впитує всю інформацію, як можна це передати дитині. Тому, ну, насправді є по-різному, але дійсно, мами в першу чергу.
І якщо ось вернутися ще ось до цього питання, що ми говорили, що тати там десь відсторонились, нема довіри там, то ще друге питання, чому немає цієї довіри? Тому що діти бояться йти до мами і до тата. От чого? І це насправді дуже страшно. Чому бояться? Тому що є певні такі принципи, як базові потреби, так? Будь-якої людини. І коли ми порушуємо ці базові потреби, в дитини виникає страх. Дивіться, є така, ну, одна з базових потреб – це безумовна любов. І коли ми, як батьки, не проявляємо до дитини безумовну любов, коли дитина приносить двійку, а ми кричимо, оцінюємо її, і кричимо «двійочник», кричимо там, а от Настя краще, там, ніж, подивись на Настю, яка вона хороша, яка ти погана. Коли ми починаємо там кричати «свиня», «замазура», ну і там, я думаю, в кожному регіоні є якийсь свій сленг, як ми вішаємо ярлики на своїх дітей. Подивіться, друзі, подумайте уважно. Коли на нас хтось кричить, звинувачує, обзиває нас якось, нам потім хочеться, ну, йти до цієї людини і виливати їй душу. Ні. Так само і дитина. Якщо дитина чує від батьків ось такі оціночні твердження про себе, коли в неї буде виникати проблема, вона ніколи не прийде до них. Тому що вона буде боятися, що її зараз що? Осудять. А власне, безумовна любов – це безумовне прийняття. Я тебе приймаю таким, яким ти є. От свою донечку. Я її постійно намагаюся нагадувати. Лідуся, я тебе приймаю такою, якою ти є. Навіть якщо ти зробиш вчинок, який принесе мені великий біль, я хочу, щоб ти завжди знала, ти завжди можеш прийти і мені про це розказати. І я тебе як людину не осуджу. Я можу осудити, ну, ми будемо розбиратись у діях, у поведінці. Чому так сталося? Що пішло не так? Як нам зробити, щоб це знову не повторялось? Як? Ну, нам треба ж вийти з цієї ситуації. Але тебе як дитину, я тобі завжди скажу, я тебе люблю. І ось уявіть, якби такі стосунки існували між всіма людьми. Чоловіком і жінкою, дітьми. Але від кого це залежить? От ми кажемо, ні, це неможливо. Але від кого це залежить, чи не від нас? Тому, абсолютно від тому нас. Ми вертаємося з того, що ми почали. Відповідальність взяти на себе. Коли до мене приходять на консультацію, хочуть одружитись, хлопець і дівчина, кажуть, чому ви хочете одружитись? Ну як? Ну вона така красива, мені з нею приємно, там, мені з нею в компанії приємно і так далі, так далі. Дівчино, чому ти хочеш з ним одружитись? Ну він такий красивий, мені з ним також і в компанії. І цілу ніч він зі мною по телефону говорить. А, ну добре. Одружіться, чи буде говорити. І тоді, розумієте, і там іде поняття мені, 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 мені. Тобто вона хоче отримати щось від нього, він хоче отримати щось від неї. І уявіть, коли сходяться двоє, які хочуть щось отримати один від одного. Не дати один одному, так, а отримати один одного. Ну, я десь то так, можливо, іронічно, але називаю, коли зійшлись дві блохи, які дати не мають, а крові побити хочуть. А в принципі любові означає жити заради добра і щастя свого партнера. Уявіть, наскільки зміняться наші сім'ї, якщо я скажу, я не чекаю від тебе, дружина, щось, але я хочу жити заради твого добра і щастя. Але тут дуже важливо так само, щоб і дружина у зворотньому напрямку сказала, а я хочу жити заради твого добра і щастя. Ось тільки тоді можуть бути дійсно щасливі сім'ї. Я знаю, що це важкий крок, але це крок до певного сімейного щастя. Ви знаєте, я от зараз вас слухаю, ніби ви пісню співаєте, навіть забула, що я хотіла вам сказати. Але насправді я вважаю, що це дуже-дуже велика місія, яку ви робите. І це прекрасно те, що ви саме чоловік. Тому що останнім часом дуже багато жінок врешті підняли свої голови і зрозуміли, що якщо вони будуть кермувати своєю родиною через чоловіка, якось так, знаєте, через різні речі, вкладаючи їм свої думки, а чоловік це буде трансформувати через себе, видавати ще якийсь інший результат, це неправильний шлях. Все ж таки європейські і цивілізаційні стосунки, вони мають будуватися на партнерстві, так? Ніколи хтось комусь стає на голову, хтось голова, хтось шиє, хтось кимось крутить. Мені здається, що ця вже програма, вона віджила, і вона має піти в середньовіччя, в якому, власне, вона і
зароджувалася. Сучасні люди мають будувати свої стосунки на відкритих відносинах. І дійсно демонструвати своїм дітям нормальні, адекватні партнерські відносини між батьками. Адже я дуже багато стикалася, і саме з чого розпочався мій шлях усвідомлення і досліджень. Коли приходили дівчата, дуже талановиті, яскраві, вони там золоті медалістки, вони там закінчили інститути театральні або журналістські, вони роблять кар'єру, вони такі прекрасні. І ось вони беруть в мене інтерв'ю, я відповідаю там на якісь запитання, на що я родила стільки дітей, що я з ними роблю, як я їх виховую. І от там 10-15 питань, які я на них відповідаю відразу, знаючи, що вони хочуть отримати. А потім вона відкладає так і каже, а тепер, будь ласка, Сніжана, а ви можете в мене там особисті якісь речі поговорити? І вона починає в мене просити, як в дорослої людини, якогось, мого власного досвіду чи поради. Після чого я кажу, один, два, три, п'ять разів так відбулося. Потім я спитаю в однієї, кажу, дитино, а чому ти в мене це питаєш? Хіба тобі нема з ким про це поговорити? Вона каже, а з ким? Я кажу, так, з мамою треба про ці речі говорити. Ну, принаймні, зі своїми дорослими доньками я говорю про ці речі абсолютно відверто. Вона каже, ви що? Я з мамою не можу про це поговорити. Мама взагалі нічого про мене не знає. Ні про моє там сексуальне життя, ні про мої там депресії, про якісь стосунки, ані про мої мрії. Взагалі, батьки нічого не знають про власних дітей. Бо діти не вважають, що це ті люди, з якими можна ділитися. Бо вперше це буде осуд, і будуть говорити, о, ти не така, ти живеш не так, ти зовсім, я тебе не так виховувала, ти мала бути там прекрасною дівчиною, принцесою. А що ти взагалі врешті зараз мені даєш в якості мого батьківства і мого виховання? Знаєте, я дуже сподіваюся, що ви будете приїжджати до нас частіше, що ви будете таким чином давати можливість долучитися до ваших знань нашим глядачам. На жаль, у нас вже закінчився час, ми тільки, мені здається, тільки розпочали говорити. Але пам'ятайте, що на нашому проєктові ми вас знайомимо з людьми, які дійсно допомагають зробити наш світ краще. Заради себе, заради того, щоб ми були для наших дітей взірцем, для того, щоб вони нам подякували, а не сказали, ой, щось ви не те нам в цьому житті дали. Можливо, ми щось даємо вам не те. Ви можете не дивитися. Але якщо те, то дивіться нас щосуботи з 13.10 до 15.00 на телеканалі «Київ». Це я, Сніжана Єгорова. У мене був Святослав Султан. Слідкуйте за ним. І до зустрічі. Па-па.